Start recording. Single player. Новий зачаток. Руно 15 годин. Ну що, доброго здоровлячка, чистовні позирачі. Я порядний газда. Мигаль Серафиминишинець. Мигаль Серафиминишинець. Айно, так буде добрі. То що? Низьки у нас дальша епізода нашого летсплея Олем Забавме Vintage Story. І я раз не знав домак, що я буду чинити. Тільки у мене планів найсе не приказує. Хотів завести низьки на конець якусь худобиночку. Бо усі бавців би ефективно пережити зиму, та треба буде мати якусь худобу. Ну як треба, бажано. У мене, в принципі, з основних ресурсів вже все є. У мене вже є якась нормальна серсама з міді, з бронзи. У мене вже є нормальний городець, де в мене є файне ідіння. Уже на слідуючий гід можеш собі планувати буде другий городець, маленько майліпший гесись, а ведь просто може буде сись, да як переформатувати, або то таке, то вже плани на слідуючий гід. А на сей гід тільки мені ідіння буде, в принципі, доста на зиму, аби пережити зиму, всього буде файно. О, слухайте, я й не змітив, яка в мене коська парадна. Видите, яка в мене коса? Класно. Ну та що, треба низько щось забавити. Може видите, може не видите, поклавимося мод, котрий мені вказує таку нараз, який низький день, кілько тепер годин у бавці, яка температура, та й це сильно дує вітер. За вітер ото буде май актуально, коли вже буду собі чинити млин. Айно, ти можеш чинити млин, такий вітряк великий можеш покласти. Не такий на полонину руну хочуть покласти, а й такий нормальний, ось не буде шкодити екології. Так, чим би яся домак зайняв? У мене є колач у жибі. Будемо поникати, що в мене взагалі по складах. Чим я взагалі жив. О, господи. Так, тут у нас гості. Я не знав, як він тут заспавнився. Мені видав, треба би то. Мені тут треба маленько більше світла. А на то нам треба масти, видав. Обись ми тут мали май засвічено, то треба нам масти. На то нам треба буде забити ще дику цику. Я би казав, що треба намся виладити в експедицію та піти та знайти цинк, та вже на конець учинити собі тут бісмутову броню, бісмутову бронзу. Бо кілько може чекати. Тут у мене міді доста, бісмута доста, треба мені цинк. Так, це встигну я низько накопати, не знаю, не важно. Кіть що, то вчиню собі то вчиню собі постіль та й порядок. Все пополивано є супер. Ну, просто так ся стало ж у минулому епізодові, коли йшов їм глядати цинк, та так ся стало, аж знайшов їм огнетривку глину, а коли їм знайшов огнетривку глину, то вже ми цинк не треба було. Біг їм шиковно думі, уби пече хліб. Та так ми цілий день у тому газдованні і прийшов. Низько попробуємо на конець докопатися до тої міді. І та й той кури. Треба було наімняти кури. В принципі, ми низько гонили попробувати айно і худобиночку собі завести. Тут у Vintage Story можеш учинити таку пастку. Не капкана і таке, просто кладете шкоробиньку, тот кошарчик, підпираєте тичку. Знаєте, як це ото чинити, ну просто підпираєте кошарчик тичку, кладете там щось добренькое, та й готово. О, господи, що це за піщаний шторм. Місці це не любить. Ну, та що м розказував? Того не сте мити дещо добренькое. Кіть покладете там якусь ягоду, та можете й мити зайця,
Кіть покладете ягоду, та можете імити зайця, а кіть покладете зерно, та можете імити курицю. Та так собі можна іміняти кури, принести їх куди треба, куди вам гонно бити треба, та й все, та й будете мати домашню курицю. Теоретично, знаєте, ми низько гонне попробувати так і вчинити. О, є цинк, small amount, скаже. А всього бока? Значить, слухайте, карта не брехала. Суд той залежить цинка, просто непонятно, як много та йде суд. Дораз найдеме. Так, значить, туй нам казало малий об'єм, там нич, і там малий об'єм. Значить, десь виціть у того бока треба никати. О, сфалерит medium amount. Мені в того бока. Має велика проблема з тим виглядати цинк, ож цинкова руда у гранітові визират вообще незамітно. У мене пару раз таке було, що я глядав руду, я коплю довкола, і я розумів, що я її знайшов лише коли вже вижу осколки у інвентарьові. Айно ж, воно ж воно ідентично так і визирать. Ну, ото ви дорос видите, О, туй. Но, наконець, никайте. Що м казав? Никайте? Це простий граніт, а це цинкова руда. І це цинкова руда. Дуже замітно. Дуже і видко. Никайте. І це ще medium chunk, айно, ож слабої кваліти руда ще би май слабо визирала. Добре, сесе коплеме, та видав треба буде ту і таку і переспати, а так завтра йти, бо це вже пізня година. А я не хочу поночі бічи думі. Видите, я не розумів, никайте. Де? Ісе руда. Ісе простий граніт, а це руда. Но на мою душу. Так, тут бися треба не задержувати, бо я втрачав здоровий розум, я вже доста глибоко. Сяк ми й утікла ніч. Накопав їм повні жиби цинку, онь 43 грудки, а значить буду мати доста матеріалу на шилияку бронзову серсаму. Питальний кутач каже ми ож довкола ще подак, де є цинкова руда, де-не-де там, айбо уже не мав чесно терпіння тут оглядати. Будуся вертати думі. Чув, як там скавчат фраса, бо я ним іти не хочу. Та що, посидимо раз тут? Не знаю, будемо до рана чекати в ямі, айно. Це йдемо вон. Йдемо вон, в принципі. Мало би бути доста супокійно. Пише мені сись градусник ож супокійно. Та можемо туди йти. Можемо туди пробувати бігти думі. Сись тут не мав бути тепер. Ну добре, біжимо. Це вже
півчетверта рана, вже дораз має вставати сонце, ніч нам ся страшного не стане. А далекий дасть Бог, та треба се буде вчинити 4 туті, 4 злитки, і з них треба буде вчинити пластини. Я вам пак укажу нащо. Хочу се нову модну ташку на копання. Пробач, цико. Теоретично цих свиней мені би не треба було вбивати, а й мені їх треба було одомашнити. А й бо то така процедура непроста, а я маленько упілованьовий тепер. Я си найду нових свиней на одомашнення, не переживайте. Але никайте, я тут ще jedna. І сю тепер не буду кавати, і ся ми май близько от хижи жиє. О, никайте, тут суд ще. І свиня, і свиня, і кабан є. Я можу попробувати сих одомашнити. Або на то мені треба раз на них стайню приладити, то не так просто. Чим їм прийшов до мій, треба було мало погаздувати, порозмітувати з жибів усе, що набрав, учинити деякий контейнер, куди можна буде змітувати все то каміння, яке я накоплю. Но і далі, ясне діло, прийшов час займатися ковальським ділом. Бісмутова бронза, 70% мідь, 20% цинк, 10% бісмут, так? Значить, нам треба 400 того. Дуже на око тепер будемо пробувати міряти. А ну, всяк получиться 500. Значить, що то буде? Чекан, фейса. Це у мене фейса ще нормальна. 2 злитки. А мені треба 4 злитки. У мене більш не є того. Як би то ліпше зробити? Я не хочу тепер ще кільтувати час на злитки, на формочки, або віддав треба буде. Треба буде і так. Добре, будемо все чинити без пиловання. Будемо чинити без пиловання. Треба ми 4 злитки бронзи, а мав лише 2 формочки. Ну, не буду то задвичі робити, а йду се ліпше виліпити ще декілька формочок, і так ми пак треба буде многим більше надали. А заки ця формочки випалюють, можемо дещо погаздувати. Знаєте, у Vintage Story з часом починаєте видіти, ось уся бавка так і построєна. Усі у прогресії ви мусите фурт дещо дочікувати. Чекаєте, заки зацвіте корч рібізльох, чекаєте, докися випалить черепивля. Чекаєте, заки застине горячий метал у формах, ну, та й много-много другого. У результату ви виробляєте собі деякий такий ритм газдовання. Находите собі деякі майдрібні газдівські заняття поміж тим чеканням. Ну, в принципі, базовий задум на потач у мене сякий. Туйка у мене буде... Туйка сутворуться та, айно. Туйка їм буде істи. Туйка вниз будуть нести. Я їм мало май потім якусь стрижку зроблю, може просто з сіна, таку гігенде на хижі. А вать якусь інчику буду видіти. А вать може... О, я їм можу, знаєте що, я їм можу вчинити дуже модну стрижку. Дораз укажу якусь никайте з траву. І це круто. І це насправді дуже круто. Олем никайте. Хоп. Хоп. І носиться буде крутяк. А я ся знаєте як учиню? Ху-ху! Капець! Никите, туйки у мене будуть жити кури. Може, немає паранна конструкція, або віддав? Та ні, нормас. Може все ще закрив усяк. Айно. Ту ще вліплю цяку родину. Воно таке маленько чудное, або віддав на перший час курям буде доста. А попри все учиню туй
похожу штуку якраз і віцьом. У чому вигода? Сюди не буде гонна залізти ані лишка, ані вовк, ані медвідь. Все буде файно, все буде добрі. Щось таке треба вчинити буде і сим козам. У мене, коротше, є ідея. Никите, як воно файно визирати. Вау, там будуть кури, там будуть кози. Ну, а вать свині, зараз буду йти. Може ліпше раз свини собі завести і куру, і і кози. У мене просто є в нього така, знаєте, давня мічта, мрія. Хочу, щоб у мене були туті, хочу, щоб у мене були кози. А не знав, як ото вчинити. Я всі в бавці ще кіз не одомашнював. Доня ще буде чекати потім. Так, треба бічида що заїсти. Никите, я на ісе скільтував цілий день. Ай, бо Никите, як файно. Вау, класно. Кітниська получить у неся. Ну, не ейпенниська сього дня, бо день вже йде від кінцьове, скоро спати треба буде йти. Кіть у мене получиться знайти собі кури з цієї серії, та буде дуже файно. Так, Седгорі, лопата шуб, проспектинг шуб, пікекс шуб, хаммер шуб, акс шуб. Все, порядок, видите, склалися. Може, в принципі, і тут було скласти десь. А гони і вісітися вгорі. Нормально. Найвисять вгорі. Найвисять вгорі, а ми що маємо вчинити? Маємо на конець виплавити сисю бронзу. Все, гріється, супер. Капець, у мене такі плани, аероплани, як все тут розстроїти, як ця хишка має визирати. Я не знаю, це в мене то все получить, так я собі напланував. У мене на чудо много лену, а значить, у мене буде много полотна. І я буду годен з полотна собі вчинити авать вітряк, авать може попробувати собі вчинити ту полотняну броню. Ви не знаєте за таке, а у сюбавці є полотняна броня. Така класна. Онем побзераємо. Значить, із цього паде то-то, із цього чинимо то-то, із цього чинимо таку полотняну броню. Ацеку. Полотняна броня. Сяк. Та й сякое. В принципі, знаєте, визират нормально Protection Tier 2. А бронзова то яка? Protection Tier 3? Слухайте, я так никав. А то та бронзова броня не є аж натільки ліпша від полотняної. Ну, просто ви сте розуміли, що видите, це майчитава броня із бронзи, яку я можу мати. Plate Armor. У неї Protection Tier, а значить уровень защити 2. Айно ж вона процентно має много. Мене сокотить, а й буни і мінуси серйозні будуть, айно, видите, Walk Speed мінус 14%, Hunger Rate плюс 24%, Healing Effectiveness мінус 33%, ну ж, буде велика жертва носитися кое. Альтернативно, можеш чинити собі сяку, Brigandine Body Armor, вона процент Protection має нижчий, айбо і мінуси в неї несуть такі серйозні. На неї мені треба буде декілька пластин та й кожу. Та й таку кожану куртку гиба. Або я сяку кожу не можу зробити раз. З варіантів, що я можу вчинити, то буде в мене сяка броня із полотна. Я вже, в принципі, можу потихеньку зачати збирати урожай лену туйка. І никати, кілько у мене посправді є. Никати, кілько у мене посправді вже є полотна. Бим розумів реальну ситуацію. Хе-хе, виділи сте, Никите?
Буль-буль-буль. Класно. Круто. Може цяк метати камінням по воді. Добре, що там у нас? Наша бронза почти готова. Все туди можемо забирати угля. Де нам суд? Сесі. Так, мені ще треба піцицько точоку, бо я собі там завершив свій план. Ну, видите, красива така конструкція, а й бо є небезпека. Туйка, кіть у мене буде худобина, та годен якийсь звір вилізти сюди і туди заскочити. А обися так не стало, то я тут зроблю никити як. Що, не можеш? Щося стало? Чого не можеш? Requires solid ground? Окей, так. Ну і місто я собі вибрав. Якщо тепер кіт забрати, то воно впаде? Не впаде, супер. Хе-хе-хе. Ники, ти можеш із цих точок атсяку чинити. Правда, дуже много точок на то треба буде скільтувати. Або ники така паранна стрічка, ні? Воно файно визирати. Треба мені, правда, сяких іще щитюко. Дуже много точок піде. Дуже много точок. Та й вбиня не вбила блискавиця. Треба йти накласти пастки курям. Як ото буде фунгувати? Раз ми зберемо урожай лену, а туйка. Це все подозрівало. Ну, і никайте. І в результаті збору того урожаю, що ми маємо? Ми маємо фактично повний штовс нитки, та й маємо ще доста зерна. Тепер никайте, у нас туйка суд і сі 4 шкоробиньки. Ми їх скапчуємо стичками, робимо собі 4 такі пастки. І йдемо, покладемо ці пастки там, де у нас ходять кури. Там, де у нас ходять кури. Вони гіндика були недалеко. І попробуємо якихось курей мити. Туйки заєць, на нього ся свищемо, зайців розводити туйки не будемо, хоч теоретично мож. О, куриця, видите? Так, ми туйки кладемо і цю пастку, кладемо в неї зерна. Кладемо ту пастку, кладемо у неї зерна. І ще туй на березі покладемо пастку, у неї зерна, і ще ну мало майгинде. Так просто вбим їх відів. А кури десь тут ходять, то вони бися мали й мити в перспективі. Все, ідемо. І це у нас кілько 9 годин рано, значить завтра нам треба сюди прийти, побзерати, чи не імелись ми якусь курочку. І ще нам треба затімити, що тут ходять свині. Свини теж ми попробуємо приманити думі, або то вже буде маленько май іншакий процес. Як паранну визират бісмутова бронза, айно? Ми йдемо дораз мало погаздуємо, а ковальством будемо займатися ближе до вечора. Так, треба собі виковати низький громоотвод. Ніч не знав. Ой, ніч не знав, треба собі виковати громоотвод. Ніки, ти видите, який вже файний путик?
По ньому йти майчиковно гісякникати. Я стою коли на піскові, то в мене пише walking speed 100%. А далі, як я стою на сей путик, та... А, і так пише walking speed 100%. Айбо никати. І так, по сьому путику я маю скоро йти никати. Я стандартно йду як сяк. Тепер, коли я стою на сей путик, та видите, ось уже майчиковно. А кіть бічи, та ще май сильно видко розділ никати. Я сяк біжу, як скоро. А кить по цьому путикові там много май скоро. Коротше, все дуже, дуже класна штука. Йдемо загрівати. З ці 4 злитки бісмутової бронзи я перечиню на 2 пластинки з бісмутової бронзи. Із них я собі хочу вчинити дуже модну ташку на копання. Як ви знаєте, інвентар ото має велика біда з цієї бавки. Ну, не інвентар конкретного бавляча, а й взагалі, де складувати ваше матержіння. Та, у мене тепер вже є доста лену, бо я собі сесі ташки замінив на отсяки вже з лену. Бо видите, туйка 4 слоти, а туйка 5. Айбо, із пластин мож буде вчинити собі ще спеціальну таку ташку на копання. Вона ся називає Mining Bag. Вона ся чинить таги просто, айбо плюс треба до неї ще 2 желізні пластини. Мінімум із бронзи. Гон не бити з желіза, а з чогось другого, но не гон не бити з міді. Ото мусить бути бронза, а щось ліпше. І в чому вигода такого Mining Bag, видите? Storage slots 12. Ось ця ташечка дасть мені 12 слотів інвентаря. Ось 6 та 6. Но треба уважувати, що туди я буду годен складувати лише то, щося на копання у бани копли. Айно, що того не бити, видите, каміння, руда, мінерали та й метали. Значить, кіть, я ся лажу в експедицію копати якийсь метал, то я собі просто буду брати таку ташку у один слот замість цих, і туди мені ся буде ставати удвічі більше всякої дурнички, яку я накоплю. Та буду годин нормальної каміння носити і так далі, і так далі. Коротше, дуже-дуже класна штука. А на то нам треба собі учинити пластинку. Цяку. Вау, все такий процес крутий, не хотілося його навіть коментувати. Так, все ще доста гаряче. Визира, то ж все ще доста гаряче, бо мож. Видите, метал потихи стине, у нього температура вже 825 градусів. Дораз кіт я не встигну все шиковно доковати, та метал застине доти, що я вже не буду годен ковати, айно, та треба буде його наново розогрівати. Бо я ся надію, що я встигну. Мав би встигнути. Уже 780 градусів, вже дуже студена плита. Є, успіх! Божечку, як уже темно. Так, біжим до хиш. Так, біжим до хиш, учинім, значить, туту ташку. А ну, як вона там чинить? То мені, значить, сюди треба 2 сесі пластини. Ага, треба... А, ні, чекай. Треба мені раз учинити один дараб полотна, дали 2 пластини, а зверху ще одну нитку. Бінго! Mining Bag. Та-да! Значить, як ото буде визирати? Але ми все відкладім десь гет. Може... Ці 2 списи, наприклад, туйки покладемо. Так, видите, ця ташка пуста, у ній 5 слотів.
Ми її тепер викладемо. І замість неї візьмемо сисю, що на копання. Відкриваємо інвентар і бем! Видите? Замість 5 слотів я мав ще 12. А бо тут і 12 слотів я можу покласти лише то, що скапчено з копанням. Значить, чекан я можу туди покласти, камінь я можу туди покласти, а вже сіно, наприклад, не можу, видите, не йде. Ну, та все ми будемо брати з собою, і будемо йти кудись у Expedition на Copation. А замісто цих 3 пташок ми насправді можемо собі тепер такою учинити нормальні сякі пташки. То у нас фурт буде много інвентаря. Треба все тепер лише акуратно поперескладувати. Бом ніч не стратив десь у ташці. А із цим щось можу учинити? Можу розрізати гет. Ні, із цими пташками я вже ніч не годен учинити. Просто сесі, то ті, що в нього були перші кошарчик, що були з шашу, та їх можна було ножом розрізати назад та дістати маленьку шашу назад. А сесі, котрі вже з кожі чинені, та їх уже назад порізати не можеш. Шкода, не знав, що з ними тепер чинити. Вони, видав, вже ні на що не трібні, айно. Ну, добрі, з тимся будемо розбирати завтра. Тепер треба йти спати. Ну що, добрий раночко. Перекусити. Не похибить. Так, сисю ташку я її лишу. Опа. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Та ти мене так. Кожний рано стрічать мене сусіда і розказує мені, який я недобрий. А я го пак копачом протикав. Всякі у нас, видите, чудні сусідські відносини. Ну, сисю ташку на копання я насправді можу лишити туйка, бо воно якраз і всьому дуже має пряме відношення. Або ні, покладу і десь звон. Ой, не звон, а одну. Ай, ну ацяк. Найбуде. Так, учиню кюко. 7 злитків. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якраз. Лопату, чекан і пару злитків. Айно. Нормально буде якраз. Кури. Треба дорос йти за курьми. Треба йти никати ці кури ми мили. Ото найсеся загріє, найся виплавить, а ми підемо никати ці кури нам сей мили. Божечку, а коли я клав тут і пастки курям? Це вчора, це позавчора, боже, а кіть вони там у шкоробини вже день сидять, а кіть вони вже виздихали. Кампець. Юй. Ну то буде фігля. Ні, насправді то буде дуже сумно, бо то получиться, що я просто задрі вибивав кури. Ото дуже не круто. Надіюся, вони там живі. Дораз заллю сесі злитки та йду никати. І никайте, то вже на календарьові у мене пише, що вже 2 августа. Це вже ціле літо минуло. То вже скоро буде студень йти. У мене дотепер не є свини. Мені буде дуже важливу задачу до зими, доки не зачне зима, наімняти свини. Уже ніч не кажу за пчоли. Пчоли тут знайти буде... Йой, яка нелегка задача. Лопата. Чекан. І ще пару злитків. Так, ідемо никати ці кури там суд. Це наімня він дащо. Тут пусто. І тут пусто. А туйка я й мив. Так, то треба, значить, викласти ташку, забрати курицю. А туйка? І ся теж пуста. Добре, значить, низько ми мили інну курочку, айбо це вже великий успіх. Це вже великий успіх. Біжемо до мій,
випустимо курицю в нашому потачі, а далі принесемо сюди ще зерна та наймняємо ще. Нам просто в ідеалі треба одну курицю, а одного кугута, аби ми могли їх по-нормальному розмножувати, то все. Ура, у мене будуть кури! Перва одомашнена звірка, я її тепер несу в жибі. Це що таке? Ого, никите. Зайця вбила блискавиця сигіняшний. А ну, є в ньому якесь м'ясо ще? Є! Хо-хо! Сигіняшний заєць. Убила його блискавиця. Ну, сякої сяда коли стає, ну. Що вчиню? Тільки я теоретично можу з того жити, гайно буду просто чекати, коли зайців піб'є блискавиця. Так. Ану. Пук. Наша перва курочка вже дома. Наша перва курочка вже дома. Ану, кажіть, як і має бути звати? Це перва одомашнена курочка. Я дам ім'я. Шкода, тут, правда, не мож тагів Майнкрафту учинити цідулу земньом. Коби мож було, та поклав би на неї цідулу, або, сяк хоч номінально намечте у коментарі варіанти, як може бути звати курочку. В принципі, у нас не дуже таке сухтується, у нас не сухтується давати курям імена, бо це така худобина, яку їдять. Айно, так їм просто замітив, аж у нас тут ті звірки, котрих їдять, та їм, в принципі, імена не дають. Сяк є просто, сяк є. І понятно чого, то бися емоційно не прив'язувати ніякі звірці, все понятно, все понятно. Та може туди не давайте ім'я. Бо я буду хотіти ту курицю поки з'їсти. Йой, господичку. Видите, як тяжко, яка дилема. Ви авать їсте курицю, авать не їсте. Добре, біжеме ще, покладемо пастку, бо нам треба ще кугута імити. Видите, убалили були всі 4, та й зерно пропало з усіх 4, або імілася лише одна куриця. А нам треба ще імити кугута. Із свиньми історія буде доста інша, ото я вам видав вже в слідучому епізоді вкажу, бо ото ціла епопея, як імняти свині. Їх не можеш всякі мити. Їх не можеш всякі мити в кошарку гисих. Так, возира то шайно. Тепер чекаємо, це іметься нам кугут. Вони десь тут ходять довкола. Ото треба ще моніторити, знаєте, то ще треба моніторити, аж де вони ходять. Бо кіть вони десь далеко. Та годин їм хоч кілько сих шкоробинь класти, а там ся ніч не імить. Може тебе буде звати Моніка? Кажи, любитеся Моніка? Ні? Ну йо. Ой, не треба говорити з курми. Кажуть, то недобрий знак. Говорити з худобиною, яку плануєш і з'їсти, то кажуть недобрий знак. Наконець. Так, 1, 2, 3. Ура! Видите, я вчинився цю стрижку з Копачівля, і тепер сюди не заскочить ніякий ні вовк, ні медвідь, ні лишка, ніч. Все, тепер абсолютна безпека. Фух, це було довго. Назбірувати копачі на це було справді довго. Ні, можете оповісти, айно ж. Йой, Мигалю, пак на щось так довго збирав тут і копачі, це дуже нераціонально, міг якось шиковно то вчинити, тепер стільки часу втратив, уже 2 августа, уже листя зачинать жовтіти. Айбо никайме правді в очі, коби я робив
сесі будови лишек із максимально простих матеріалів, то я би сесе вшитко зробив з пресованої земли, гіку й гіндика, видите, мову хишку, та й воно би визирало насправді дуже скарідно. А сяк, видите, я постарався, я скільтував свій час, або при тим я вчинив дуже класний дизайн на таку загородку на худобину. Значить, о, свиня, никите, видите свиня. Знаєте, що ми тепер учинимо? Ми попробуємо її заманити. Все, свистатися. Неважно, що там ко каже, ми тепер попробуємо імити ту свиню. Зараз я вам покажу, як то фунгує. Ми беремо всю речку. Ми чинимо собі що? Ми собі чинимо ще один сись. Зараз ви все будете бачити. Ми собі чинимо ще один цей тазик. Кампець. Свиня у мене так уйтуй. Це дуже важно. Так, никите, свиня. Ми кладемо туй сесе. Кладемо її у їдіння. І вона тепер пахать. Видите, вона пахать, вона підходить. А ми сесе забираємо і кладемо цей тазик май близько. І кладемо в нього їдіння. А ну, це запахать. Вона тепер має запахати новий тазик. Никита, вона прийшла туди, де був старий тазик, там ніч не є. А ми тепер покладемо сюди. Видите, вона йде. Вона йде. А ми цей тазик забираємо. Хоп. Відходимо. Вона прийде сюди, де був цей тазик, де вона запахала речку. Вона тепер така хоп, а там не є. І вона запахала новий. Вона тепер просто сама йде в загороду. Никите. Ну, добре, не так добре вона йде в загороду, як я собі думав. Заходи, Нікі, там річка, пахай. Там, маленько далі. Нікі. Там річка, іди. Нікіте, як це було легко! В мене тепер яйцика, в мене є куриця, в мене є цика. Так, все, Мігаль, успокойся. У нас є цика. І вона вже й з'їла одну порцію речка, яка золотенька, молодець. Заїла. Ще одна свиня. Так, добре. Мої учинимо путик. Посюди, золотенька, посюди, Нікі. Нікі, посюди. Запахай. Посюди. Треба нам буде ще лиш кабана йти. Ну, ти де? Десь пішла у грома. Так, уже починав тлісти фраси. Коротше, ми з цим розберемо завтра. Янусь ми... Господи! Дед! Ай! О, господичку. Все, йдемо геть спати. Попробуємо заманювати ту цику вже завтра, я сяк не можу. У мене тільки нервів не є на тих пауків непонятних. Фух, господичку. Ще мій у плечі тут і стріляють. Добре, все, йдемо спати. Я сяк не беру. Так, 3 години рано. Ми можемо щось хосенне вчинити закид на вулиці ще небезпечно. А на вулиці ще досить небезпечно. Не знаю, може якісь ще... Треба мені щось ще ліпити з глини? А ну, поникаємо. Хіба, вчиню може ще... Вчиню собі ще сесі. Товкани на ідіння. Там мені якраз ще двоє стануть. Кампець, це не круто.
Фух, я в шокові. Це дуже недобрі. Мауся маленько подлічити. Або все треба порішати. Все треба порішати, бо все терпіти не мож. Я на вас терпіння не мав. Чого іпен сих тут тількося плодить? Ще й вовки. Ну. Подай би сі здох. Фух. Ну все слухайте квест. Не можеш вийти з хижі, вони просто у мене на двірцьові тусуються. Я не знав, що я мав чинити, аби їх тут не було. Ну, теоретично знав, можу тут все позасвічувати, або... Наскільки ефективно я можу все позасвічувати, не мавчи лампушів, а гінде никайте вовк. Видите? Іде до моїм свиням. Так, моя ціка є на туй, а друга, вижу, не зайшла. Попробуємо дораз вовка забити. Вихосновуємо на собі лічення. Вовк кудись побіг геть. Ой. Так, не любиться мені ця задумка його. Олем. Дораз. Так не вкусив, ошонь одлетівим. Айбо, у нас є солонина. Добре, все того вартувало. Все того вартувало. 2 дараби солонину з одного вовка. Все того вартувало. А що у нас там із свиньою? Де є друга свиня? Я їй вчинив путик, бо вона зайшла сюди. А вона не зайшла. Ну добре. Треба буде сяк з кабаном чинити. То-то, свистатися на другу свиню, мені треба знайти кабана. Я знав, де є кабан, його приманити буде теоретично легше. Знаєте, є така методика. Називається дати йому по смольох. Ви му даєте по смольох і втікаєте від нього. А кабан біжить за вами і, в принципі, далі просто треба, аби сте встигли добічи до хиж. Та й, в принципі, все. Тут є та друга свиня, або ми її тепер какивати не будемо. Ми попробуємо приманити кабана таким методом, яким я казав. Ну що, ідемо, біжимо, никаємо це суто на свіжі кури. Це да щось й мило. Кіця й мило, та несемо то думію. Кіця не й мило, та йдемо доганятися із кабаном. Так, сисни киваний. О! Туйки є. Туйки курочка. Та її треба шиковно забирати, бо вона скоро вмре. Туйки кабан, туй розломили. А туй? Туйки теж ще жива куриця. Добре, забираємо. Ну, мав 3 кури. Мав 3 кури, ще би мати кугутата було би файно. Ну, коротше, план який? Дав по смолям кабанові, заскакував сюди і утікав по літрі догорі, а кабан це обстає туй. Звучить як добрий план. Йдемо пробувати. Ну що, пішли сме.
Боня не загубив, ану. Йой-йой, сищиков добіжить. Йой, дуже вода злив, дикайте. Так, а ну цим боком побіжеме. Де є? А ну це порозумієш, треба тую обійти. Де є? Де є? Я щось... Ага. О! Пой, Дміні, пой. Пой, золотенький, пой. Ой, кампець, як і все сложно, насправді. Я думав, мені легко буде. Ну, пой. Я навіть готовий дістати від тебе по смолюх один раз. Пой. Ну пой. Пой, не кятуй. Пой. Та... Господи. Пой. Я ти відкрив дверці даже. Ненадовго. Десь. Хмаро ти зелений, пой. Ну, пой. Хоп, все. Туєсь. То тепер мій. Хоп, порядок. Все, тепер там будеш сидіти. Кампець. Ну і себе у квест. Не так тяжко, як я си думав, насправді, або і не дуже легко. Оказується, тяжко йому перебігати через городину. Так, лопату нам треба буде. Бо лопата нам вся кінчила. Чекан запасний собі вчинимо. А, не вчинимо, а знаєте чого? Бо не є в нас тички запасної. А сисю цику туди можемо забити. Знаєте чого? Знаєте чого, ні? Бо уже у нас є ресурс, аби ми могли... Уже у нас є ресурс, аби ми могли плодити свини безконечно. Треба мені буде лише видав ту ямку закласти. А може і не закладувати ямку. Айно, знаєте, може тут лишити пролаз, бо я міг сюди залізати, як мені треба буде. А вать якраз лишу, буду видіти. Так, накладемо сим істи, вони заїдять та будуться плодити. Або ми так само можемо і з курьми. Ми тепер курям сюди накладемо корма, накладемо їм всього лену, вони ся зерна наїдять та будуться нести. Без кугута з тих яєць не вилізуть пітята, або і так будемо мати хоч яйця, будемо сьогодні ратуту вчинити. Ото доста файно. Так, як і вийду нікому, в плечі не стрілить. Треба нажати сіна. Кози люблять сіно. Правда, заманити їх у загорожену територію та й нагодувати їх сіном, то ще не значить, що я їх одомашнив. Бо як козу здоїти, я насправді не знав. Ну, бо у своєму другому світі я імів пару коз, а цяк у загороду. Ну, я просто учинив дуже велику загороду, також кози не встигли були з нею втікти. Або то ще не значить, що я їх одомашнив, ні? Бо я не знав, як їх доїти. Я їх сіна намітав, а далі я не в курсі. Коротше, такий слабий з мене то-то. Слабий з мене раз одомашнювач звірки. А ну, пойме кукнути на наші ціки. Так, сисяка... Все, сисяся вже наїла і вже іспрегнант. Видите, свиня вже має діточок. Ну, не має діточок, а ж скоро буде мати діточок. Кампець, круто. Та я на зиму буду мати поросят. А тут що у нас? Ага, вижу три яйця суд, а там не є, добре.
Все, у нас тут 3 яйця, та й вони ще вижу не доїли. Пойме, спечеме сирату тут. Кіть уже у нас тут яйця, ні? Не уж мене тепер... Не уж хибитиме їдіння. А й борату тут спече і так мож. Кампець, це се видав найважний момент усій серії. Мігаль печеси ратуту. Ви просто мусите розуміти, ось одомашнювання худобини усі в бавці є нереально важним етапом просування далі. І із тої всієї худобини курицю насправді домашнити май легко. Споза того, тепер ви видите насправді знаковий момент. Ця епопея досягла дальшої градички прогреса. Ратути. Ну що, чистований позрачі на сьому, я думаю, ми можемо кінчати наш епізод. Я собі імив пару кури, я собі імив свини, скоро в мене будуть поросята, а головне Никити... Ой, Никити цика мені прийшла вручати мене з кадрика гет. А що б хотів повісти? Айно, головне, ось ми з цим звіркам учинили цяку паранну загороду. І далі я можу повісти, що я на сесю зиму 100% буду мати доста їдіння. Але у руках держу горячу ратуту, ще з неїся курит. Йо, як файно. Ну, що будемо робити далі, не знав, або знав точно, аж буде файно. Красно дякую, майтеся.